Доброго дня, це програма «Актуальна» з Асіфом Алієвим. Мій сьогоднішній гість – Булаєн Сересь, князь ерзянського народу, ветеран Московсько-української війни. Доброго дня, пане Булаєн Сересь. Доброго здоров'я. Хотів би почати нашу розмову з того, щоб ви розповіли нашим глядачам історію вашого народу. Ну, це треба серіал знімати, бо на це піде багато часу. Тому я коротко скажу, а все інше можна подивитися. Назва мого народу – Ерзя. Останні років 100 активно Москва просто просуває як назву прізвисько одразу двох народів – Мордва. Це дуже ганебно, це таке ганебне прізвисько, образливе прізвисько. Є два народи – Ерзя і Мокша. Два поважних народи, кожен зі своєю історією, культурою, традиціями, одягом, піснями, мовою. Мови відрізняються більше, ніж російська і українська. Пробачте, а якою мовою говорить ваш народ? Тюркська, фіно-угорська? Ні, це фіно-угорська мова, одна з фіно-угорських мов, як і мокшанська, але вона відрізняється. Тому ми Ерзя, і, до речі, коли я кажу це українцям, полякам, німцям, реакція абсолютно спокійна. Кажуть, добре, друже Сирісь, буду говорити тобі Ерзя. Але цікава реакція на це московитів. Тобто московити діляться на два типи по сприйманню тої прохання. Один тип говорить, да чого тут обідного, нічого ні, це нормальне ім'я, Мордва, ну чого нормально, так можна. Інші кажуть, а чого я тебе должен називати Ерзя, коли ти мордвин? Ну, ось таке сприйняття. Тобто їм подобається те, що щось в цьому слові є таке, що їх влаштовує, а нас це не влаштовує. Тому ми ерзяни. Ми ерзяни жили і живемо на території від Ніжнього Новгорода до Уральських гір. Ми живемо там давно. Хтось каже 2000 років, хто каже 5000 років. До приходу Орди в нас вже була держава. Як би це не приховував товстий шар казок про історію государства російського, ми були, бо збереглися навіть той самої історії, згадки і про Інязора Пургаза, і про державу ерзянську, там вони називали її по-різному, але вона приймала участь в боротьбі проти Орди разом з булгарами, була така держава поряд з нами. Ну, тоді ж не було таких чітких кордонів, це була полісна система, Булгар, Біляр, Сувар, міста. То ми приймали участь в боротьбі проти навали, але програли битву, і Булгарія, Білярія була знищена як держава, а ерзяни мусили відступити в ліси. Нас врятувало те, що дуже такі густі ліси були, доріг практично не було. І це нас врятувало, і ми тримались достатньо довго, скажімо так. Не було згадки ніде, що ерзяни чи ерзянський князь ходив до Орди і просив що-небудь, там, ярлик який-небудь. Такого не було. Легенди наші говорять, що ми самі розпустили свою державу, самі припинили існування держави, щоб врятувати свій народ. По різних істочниках, джерелах, останнє народне моління, де приймалося таке рішення, було або в 1242, або 1240 році, десь там. Це десь під час повернення Орди з Заходу. Ось так. Але були прийняті рішення деякі, щоб зберегти свій народ. Тобто не можна було одружуватись на представниках інших народів. Ми трималися разом. Раз на 30 років збиралося моління, кажуть 30-40 років, де обирався черговий Інязор новий. Це було вибори. Інязор – це Інязор дослівно це великий хазяїн, але це трошки іноді слова теряють смисл. Сьогодні це представницька функція. Я один з ради старішин, тобто я представляю раду старішин. Тоді це було, напевно, трошки більше. В нього була реальна влада, в нього були представники на місцях, чинязи і інші люди. Із історії відомо, що Праський Ньоскс, який намагалися ерзяни провести в 1629 році, це вже помінялася ординська династія Чингізідів на род Романових, Кобила-Кошкіних. І це поміняло і в житті ерзянського народу багато що. Якщо до того ми трималися, жили, зберігали себе, це, напевно, тому, що сама Орда прийшла до нас тенгріанами, така боголюбська релігія, і оця
Психологія, ідеологія, вона зберігалася, не дивлячись на те, що Орда розділилася на християнську частину і мусульманську частину. Це зберігалося. Між собою там в них були, скажімо так, бої і війни. Ну, а ми приймали участь в залежності від ситуації, бо це багато, це століття, тобто людям треба було жити десь. Але коли помінялося, коли помер Іван Ужасний, Грозний, його знають, Борис Годунов, це були ординці. Після того не залишилось нащадків Чингісхана, Джучі-хана, і ви пам'ятаєте, там смутні часи, значить, український слід, Маріна Мнішик, жінка одного з, московити кажуть, Лже-Дмитрій, я не готовий так говорити, я і не знаю. Можливо, в них були якісь підстави вважати себе царями. Але ця смута закінчилася тим, що міряни, бояри місцеві, вони обрали собі місцевого царя, Олексій Федорович Кабило-Кошкін, Михайло Федорович Кабило-Кошкін, якому для красоти надали прізвище Романов. І це поміняло, бо міряни знали, чого ми збираємося. І ось той Раскіньовськ, про який я почав говорити, в 1629 році він був знищений, і нам було заборонено збиратися. Тобто з того часу Росія, окупувала вашу... Ну, вони ще не були Росією, це було Московське царство ще було. Ні, почались утиски, ми розчинялися в народі, зрозуміло, але трималися якимось чином. Але після того почалася активна християнізація, а це вже нам не подобалося, спалювалося наше кладовище, і було багато повстань. А ви сповідали етногрянство також, чи місцеве релігію? Ну, зараз в основному це християни, той, хто вірує. У ерзян є своя релігія, є слово «інішкепазія», воно не подобається ерзянам. «Інішкепаз» – це великий Бог-творець. Перекладається «Іні, шкі, пас». Великий творець Бог. Він один. Там дехто вважає, що в казках там різні хазяйка лісу, тобто це не боги, це такі, скажімо, міфологічні істоти. Тобто Бог один. Не дивлячись на те, що нас утискали, русифікували, християнізували, ми трималися, тому що імперія, звичайно, намагається перетворити всіх на один народ, але в Радянському Союзі ми не сприймалися як загроза. Як загроза сприймалися українці, сприймалися литовці, естонці, тобто люди, які мислили інакше, не так, як московити, які були чисельні, які мали силу, і вони сприймалися як загроза імперії Радянського Союзу. Бо не треба себе обманювати, Радянський Союз – це Російська імперія. І просто іншою назвою. Більшовики практично врятували імперію від повного розпаду. А вже після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація теж імперія. І треба розуміти, що це шматок Радянського Союзу, який зберігся. Але вже для того шматка і ми ставаємо загрозою, бо є національні республіки, які оголошували в 90-х роках, на початку 90-х, суверенітети, Татарстан, Башкортостан. І це сприймалося як загроза. Війною в Чечні вони показали всім, що буде тим, хто захоче відокремитися. І тому Татарстан, Башкортостан, інші республіки мали вступити в Російську Федерацію, якби знов по-російськи добровольно, да? Але при тому їм обіцялося багато чого. Тобто суверенітет, свій президент, вибори, державна мова. Це все майже одразу було порушено Москвою. І особливо це почалося сильно після того, як спроба Путіна в 2014 році дуже швидко, навіть не Путіна, Росії, дуже швидко безлад організувати в Україні і тут поміняти владу, він не вдався, все почало буксувати. Україна стає прикладом для народів, що дивіться, маленька Україна тримається, не дивлячись ні на що. І вони звернули увагу на те, що виникають якісь рухи там. Тобто є рухи, особливо в 90-х роках вони виникли. І тоді дуже швидко згортаються ці рухи, робляться такі альтернативні паралельні проєкти різні, переслідуються активісти. І в 17-му році рішенням Путіна, і він реалізував це все загрозу, приймається рішення, що
просто як сказати, зажати цю жилу кров'яну. Тобто вони припиняють навіть вивчення мови національної в школах. Якщо раніше хоча б вона вивчалася, хоча по обіцянкам цієї мови мали дисципліни викладатися, того не було ніде. А тут і взагалі припиняють її вивчати і кажуть, що нельзя заставляти ребенка вчити не родной язик. А хвилиночку, це в Конституції написано, що це державна мова. І от з 17-го року почалися дуже сильні утиски. В 19-му році Рада старейшин наша зрозуміла, що від нас вже майже нічого не залишилось. Від 90-х років там, що було багато чого організовано, фонди, газета, товариства. У нас залишилась газета «Ерзянь-Мастор», у нас залишився фонд спасіння ерзянської мови, і там декілька таких дрібних фондів і товариств. І от тоді в 19-му році Рада старейшин прийняла рішення перенести частину національного руху визвольного за кордон. І тоді було обрано Інязором саме громадянина України. Тобто мене. У вас так. От ви сказали, що вам не подобається назва Мордва, а от чому росіяни назвали? Що це означає на російській мові? Чому от саме така? Є багато версій різних таких, як говорив колись мій викладач, що пояснити можна все. І вони знаходять якісь коріння там в індомовах, десь там. Я думаю, що це просто від слова морда. Пробачте, будь ласка. Колись хтось. Справа в тому, що наші сусіди мокшани, вони трошки скуласті, трошки. І в них дуже красиві дівчата. Це надає їм такої особливості якось. Але такі слова і інші є в російській мові. Татарва, братва, мордва, братва. Оце щось таке образливо. Воно нам не подобається, і ми прямо говоримо, що є декларація нашого конгресу ерзянського про назву, і є прохання до всіх, кажіть нам ерзяни, не кажіть нам мордва. От наразі спостерігається зменшення чисельності ерзянського народу? Так, дуже швидко. І скільки взагалі наразі кількість? Якщо вірити перепису останньому, то знову, Ерзя і Мокша рахуються разом Москвою. І важко сказати, кого скільки. Але можна так прикинути. За останнім переписом Ерзян, як вони це, Мордва, є люди, які записали ерзянами, це 50 тисяч, є люди, які записали себе мокшанами, 12 тисяч, і є люди, які записали себе мордвою. І всіх разом 546 тисяч. Але зовсім недавно було, в 10-му році було 720 тисяч. І починаючи на початок федералізації ось той, нас було 1 200 000. Тобто дуже швидкі темпи. Тобто ми вважаємо, що за останні 10 років зникло біля 200 тисяч ерзян. От перший президент Росії Єльцин, здається, говорили, що він також десь з цих країв, чи це неправда? Це абсолютно неважливо, розумієте? Русський – це не етнічна ідентичність. Русський може бути Сталін, Путін чи Брежнєв, неважливо. І тому патріарх Гундяєв, той Кирил, він ерзя. Тому ким був Єльцин, неважливо. Він був русським, і він переслідував цілі імперські. От на війну в Україну відправляють переважно з національних республік, з так званої Голубінки. Чи спостерігається таке саме я не знаю, може назватися Мордва? От як ви називаєте? Мордовію треба назвати, бо Мордовія, Республіка Мордовія, має таку назву, ганебна, не ганебна, така назва є. От спостерігається це в Республіці Мордовія? Так, це теж так, бо зберіглося зверхнє відношення до інших народів. Це шовінізм був завжди. І навіть той русський, який сам раб, він вважає себе, що він відноситься до руського величия, руського міра, і це для нього, скажімо так, ці люди для них уявляють менше цінності. То це шовінізм, це російський шовінізм. Але з Республіки Мордовія менше людей йде добровільно. По мобілізації там по-всякому виходить, а добровільно пішло менше народу. От після широкомасштабної агресії РФ в лютому 2022 року все частіше стало говорити про національні рухи корінних народів Росії. От на вашу думку, такі рухи мають в ближайшій перспективі, це може закінчитися тим, що будуть створені незалежні національні держави? Я не маю сумнівів, що вони будуть створені, бо не можна припинити процес
процес зникнення імперії, розпаду імперії. Це неможливо зупинити. Можна відтермінувати. І такі рухи є завжди, були завжди. І зараз вони посилюються, ці рухи. І наш рух не новий, він не пов'язаний з тим, що він виник в 90-х роках, на початку 80-х навіть роках виник. Ми не є чимось новим, ми продовжуємо політику наших попередників в тому сенсі. Є рухи, які виникають зараз. І на сьогодні, на жаль, ці рухи не використовуються для перемоги України. Бо як неможливо перемогти український народ, пробачте, можете мені не повірити чи повірити, так неможливо перемогти народи Росії, тому що якщо перетворити, ми можемо перетворити цю війну на вітчизняну для них. Тому треба використати це як зброю, як спосіб знищення Російської Федерації в Україні, українській владі, і працювати саме з національними рухами. І я не побоюся сказати, провокувати ці національні рухи, бо це зброя. Згадаємо Організацію українських націоналістів, революціонерів, це 1943 рік, листопад, так думаю. От, в них були найкращі економічні умови. Йшла війна, але вони розуміли, що треба працювати з поневоленими народами Росії. Це так. Вони навіть закликали інших народів приєднатися. Вони про це і говорять. Так. А от на вашу думку, сьогодні в Республіці Мордовія, наскільки люди підтримують ідею незалежності? Наскільки вона популярна, така думка? Неможливо провести ніяких опитувань, скажімо так. Да? Ну, ми думаємо, що 10-20%, щось там між ними, десь 10-15-20% розуміють, що війна несправедлива, вони не підтримують війну, говорити про це вголос вони не можуть, вони залякані, вони бояться і думають, що навколо них нема таких, як вони. Але насправді ми думаємо, що там 12-15% людей розуміють, що ерзянам краще жити в Ерзянмастор. Навіть люди ті, які вголос, я маю приклади, підтримують Путіна, в випадку, коли він говорив не на камеру, трошки був розчулений, він сказав, да, я пожив в Ерзянмастор. Ну, але ж, як це вам вдасться зробити? От зневірення, тобто невіра собі, в себе, невіра в того, хто поряд з тобою. Оце треба перебороти. Це можна перебороти, пояснюючи це все, і потрібні канали, розмови, цілодобове мовлення мовами народів поневолених Російської Федерації. Ерзянмастор – це означає країна Ерзянь, я так розумію. Так, це країна Ерзянь, земля Ерзянь. От я бачу у вас такий невеличкий прапор. Могли ви пояснити, що означає там червоний, чорний, білий Це не є колір? прапор давній, він був прийнятий вже пізніше, в 90-х роках, ерзянськими активістами, не за один раз. 3 кольори – це наші національні кольори, наші вишиванки такі. І вишиванку, яку купував на Хрещатику, відправляв туди додому, ніхто не міг зрозуміти, що це українська вишиванка. То у вашого народу є вишиванки? Так. Тобто ніхто не думає, боже мій, де це зробили? Хто так? Ніхто тут таки не робить, так красиво. І вони узнавали, що це в Україні куплено, в Україні зроблено. Тобто це наші національні кольори. Але є символи, тобто білий колір для нас – це наше майбутнє, і це ще світ, в нас кажуть, це яблуневі сади, де наші предки зараз. Вони завжди з нами, вони дивляться на нас завжди, і вони все про нас знають, і це нас має стримувати від поганого. Тобто у нас своє відношення до природи, до води, до дерев. От червоний колір – це життя сьогоднішнє, а земля – це знов, і це прах наших предків. Ми вважаємо, що земля – це прах наших предків, а вода – це кров наших предків. І навіть тварини – це наші брати. Таке відношення. От Ерзянмастор. От як ви уявляєте, яка буде ця країна європейською, яка взагалі площа цієї країни? От чи є у активістів майбутнє бачення такої держави? Так, безумовно, і таке бачення. Коли ми створювали «Вільний Ідель-Урал», ми говорили з Фарфісом Кашапом. Так, «Вільний Ідель-Урал» – це організація, вона офіційно зареєстрована в Україні. На сьогодні це інформаційна платформа. Це не є держава, це є пропозиція вільним народам, вільним країнам створити таку конфедерацію. І коли кажуть, що ви хочете затягнути щось таке татарське чи ерзянське, це неправда. Ми говоримо про ідею, про принцип, про цінності цієї держави.
А ваша справа заходити чи не заходити. Йдеться про Башкортостан, Татарстан, Чувашію, Удмуртію, Маріел і сьогоднішню Мордовію, там два народи Ерзяни і Мокшани. Тоді ми говорили, що ми визнаємо, що кордон адміністративний залишаємо от так, як вони є. Але за цей час багато чого сталося, і Росія своїми діями, війною в Україні повномасштабною, вона делегітимізувала себе, тобто вона все порушила. І Ерзянський вже з'їзд, який ми провели в Естонії восені того року, прийняв рішення, хвилиночку, ви загнали нас практично в гетто, мордовське в то, на Мокшан з Ерзянами дали 22 райони, а потім говорите, я про хороших русських говорю, що ось там і створюєте свою державу, в 9-10 районах, це неможливо. І Ерзянський з'їзд вирішив, що ерзянські землі мають бути повернуті, бо там досі живуть ерзяни. Це Республіка Мордовія на сьогодні, це частина Рязанської області, частина Нижегородської області, вся Пензенська область, частина Улянської області. Дехто говорить, що треба і далі забирати, але ми розуміємо, населення біля цього району біля 4 мільйонів. Ми створюємо привабливу макет тої держави, пропагандуємо, розповідаємо, як там має бути, як прокуратура обирається, що там з вогнепальною зброєю, які суди мають бути. Це приваблива модель європейська, ми бачимо себе в Європі, ми європейська нація, і ми орієнтуємось, як, наприклад, це Естонія, Фінляндія. А вона має кордони з цими країнами? Тобто, чи ні, це не мають кордонів, але в тому... Але кордони сильно поміняються, повірте мені, бо є штучні кордони, які створені були цими більшовиками московськими. Візьмемо, колись Башкортостан, він претендував на Союзну Республіку. Але це перерізало весь Радянський Союз, створювало спільний кордон з Казахстаном, і тоді Москва, що хотіла, то робила, зробила Оренбурзький коридор, забрала Гайський, Кувандикський райони Башкортостана, забрала Оренбург Казахстана. Тобто, що хочу, то і роблю. Пробачте, будь ласка, ми будемо робити державу таку, яку ми бачимо, але ми не зачіпаємо кордонів національних республік. І у вас, я так розумію, буде якісь хороші відносини з іншими країнами Ідель-Уральського регіону? Безумовно. По-перше, це в рамках Ідель-Уралу. Ми вже працюємо. Я, Ерзя, Рафіс Кашапов, татарин. Крім того, ми створили організацію, яка називається Ліга вільних націй. Це 10 народів. Це і башкорти, і ойрати, це ерзяни, це мокшани, татари. Чому ми створили? Тому що після повномасштабного наступу, вторгнення Російської Федерації, дуже багато стало так званих російських лібералів, на мою думку, це як запасний варіант московський, які почали бити себе в груді за Україну. А інакше вони не могли взагалі ні до кого достукатися. Тобто кон'юнктура ринку політично вимагає кричати, що Крим – це Україна. Да? Але я думаю, що це такий хід ФСБшний, КГБшний, щоб мати ще один варіант. І вони почали говорити на весь світ про нас. Тобто ми в Росії зробимо так, ми в Росії. Хвилинку, Росії нема. Є Російська Федерація і Федерація суб'єкти. 21 національна республіка. І ми хочемо самі за себе говорити. І от тоді ми створили Лігу вільних націй. На сьогодні туди входить 10 народів. І регіоналістських теж. Регіональних рухів теж. Інгерманландський, казаки входять в Лігу вільних націй. От перед нашою бесідою ми теж говорили про російських лібералів, так званих хороших русських. Ви не довіряєте, я так розумію, Ходорковському, чи іншим, Навальному, які теж змінили свою позицію щодо Криму. Тобто у вас є така недовір'я до цих? Я не довіряю, я просто не маю їм довіряти. З чого я маю їм довіряти? Я вже, напевно, чи я онучці ці. Онука мені говорила, що діду, кохання – це справи, це не слова. А ми бачимо на сьогодні, подивіться, то вони створюють організацію, яка за свободу Росії, то вони створюють організацію за освобождення народів, то він, Ходорковський, каже, що так, ми за те, щоб вони реалізували право своє на самовизначення, а потім говорить, ми їх будемо уговарювати. Я вважаю, що нема ніякого сенсу, абсолютно ніякого сенсу навіть говорити з руськими лібералами до тих пір, коли вони свої слова підтвердять справою. Якою справою? Простою.
Якщо пан Ходорковський скаже, чи пан Пономарьов, чи Фейгін, чи хто там скаже, чи Шендерович, що дивіться, ми хочемо збудувати Руське царство, назвіть його як хочете, Московське там тридев'яте государство, але скажіть, в яких межах, в яких кордонах, на якій території. І тоді ми з вами будемо говорити. Тобто вони визнають, що Башкортостан це не наше, Татарстан це не наше, Ерзянь-Мастор не наша, і не в межах Мордовія. А як з'їзд показує, тому що там досить живуть люди, які мають ерзянське прізвище, просто ви їх спочатку русифікували, спочатку знищили як народ, а потім кажете, так сталося. Так не сталося, це злочин. І це буде компенсацією за ваші злочини. За злочини ви ж нащадки Москви, нащадки. От це буде компенсація за ваші злочини. До тих пір, поки вони того не скажуть, нема просто сенсу говорити. І коли нам закидають, що ви не хочете говорити з російською опозицією, пробачте, ми визнаємо її, що вона є, але вони нас не визнають. От визнанням нас буде те, що вони скажуть, в яких межах, в яких кордонах, на якій території вони будуть будувати свій новий експериментальний проєкт, будинок там. От на Заході існує таке опасіння, що якщо Росія розпадеться, це буде щось на кшталт, може, Сирії, Іраку, коли була війна в Чечні. Тому Захід боїться розпаду Росії. Їм, мабуть, краще, щоб була от така керована, більш-менш така Росія, ніж країна, яка просто буде в громадянській війні, там з ядерною зброєю. От чи ви поділяєте такі побоювання? Як ви до них відноситесь? Я вам скажу по-іншому про їхню думку, добре? От як їхні слова перекладу іншою мовою. Запад каже, що ви і далі маєте бути поневоленими, вас і далі мають знищувати. Головне, щоб ми менше турбувалися. Тобто цинічно, це цинічна така думка. Але Запад побоюється не вперше. Так само він побоювався розпаду Радянського Союзу. Навіть пам'ятаєте приїзд Буша скандальний в Київ, да? Коли він умовляв залишитись в Радянському Союзі? Нічого не сталося. Це не пустеля. Там є національні республіки, як ми кажемо, ми є, говоріть з нами. Чого ви говорите з імперцями? Говоріть з нами. Не подобаємося ми, давайте знайдемо інших представників наших народів. Що стосується ядерної зброї, жоден народ, який представлений в Лігі вільних націй, не має претензій на володіння ядерною зброєю. Вона нам не потрібна. Крім того, нічого не сталося після розпаду Радянського Союзу з ядерною зброєю. І так само нічого не станеться після розпаду Російської Федерації. Чому? Ядерна зброя – це не автомат. Це взяв, пішов, вистрілив. Це система така, непроста. Крім того, якщо навіть Росія збережеться, вона програє. Тобто, ми вимагаємо, щоб вона здала ядерну зброю. Вона програє, а з тим, хто програв, не рахуються. Тому основне завдання – це зробити так, щоб Росія програла. І тоді не буде проблем з ядерною зброєю. Не буде ніяких пусків. Оця демонізація Путіна, величія руської армії, це воно вже все, ця велич вже ми знаємо де. Це надумано, це нам Москвою подається та велич. Нема тої величі. І нема тої ядерної зброї, якої треба так сильно боятися. Тобто, я не вірю, що вони її застосують. Не тому не вірю, що вони такі хороші побояться. Просто вони розуміють, що вони не здатні і в тому немає ніякого сенсу. Останній аргумент. Якщо Росія залишиться в яких межах і в них буде ядерна зброя, то ядерну зброю треба час від часу відновлювати. Нема ресурсів на території тої руської, щоб її відновлювати. Вони є там далі в Бурятії, є в Башкортостані і далі, а на території руських регіонів її немає. Це буде добре. Не можна врятувати імперію від розпаду, але злочинно не готуватися до розпаду, бо саме тому тоді може бути кровопролиття велике. Треба готуватися і намагатися зробити керованим цей розпад. Не можна оживити небіжчика. Це правда. В 2014 році Росія захопила Крим, в принципі, від цього і почалася ця війна. От, і ми є кримськотатарським агентством «Кримські новини». От, як народ РЗЯ, як ви саме сприйняли цю анексію Росії, які ваші думки щодо майбутнього Криму? Анексія Криму, війна почалася трошки раніше, тобто це вже вони почали практично реалізовувати свій проєкт. Це сприймається як на Україну. В мене є особисто, верзя нема ані краплі шовінізму, тобто кримський татарин, українець,
поляк, чуваш. У мене особисто багато друзів серед Айдер Буртабаєв. Я мав щастя говорити з Мустафою Джемілєвим 2 години вночі, ми говорили, дуже цікаво. Рафат Чубаров, Ерфан, є в мене друг добрий. Кудосов. Так, Кудосов. Добрі відносини, і все буде чудово, і у Криму, я впевнений, що і у Крима, і у кримських татар, і у України все буде чудово, бо ми переможемо. Залишилось тільки перемогти. Україна стане великою країною, Україна стане впливовою країною від Атлантики до протоки Берінга. Стане. Але для того треба дещо зробити. Тобто треба зрозуміти, треба мати державну стратегію, а що ми хочемо, яка має бути наша перемога. На сьогодні я можу вас запитати, якою ви бачите перемогу України? Коли ви скажете, ну все, Україна перемогла. Можете мені сказати? Коли відновиться наша територіальна цілісність. Нічого подібного. Росія може знову напасти. Нічого подібного, бо це навіть не припинення війни. Ми звільнимо до кордону, дійдемо до кордону. Я впевнений, що далі ми не підемо. А якщо підемо не дуже далеко, бо буде лінія фронту розтягуватися, у нас просто сил не вистачить. Таку територію. Ну так. Да? Тобто це не кінець війни, це не перемога. Кінець буде тоді, коли, я так розумію, ви натякаєте на те, що коли національні республіки, народи Росії повстануть проти московського режиму. Ну, це можна довго чекати. Над цим треба працювати. Треба працювати з цими народами. І якщо Україна зможе стати в цій роботі, допоможе цим народам, це не є допомога це для народів, це допомога. Це для України це використання можливостей. Да? І якщо Україна допоможе цим народам звільнитися, вона стає впливовою Україною від Сяну до Уральських гір мінімум, і при тому вона стає впливовою Україною в Європі. Бо я можу намалювати, залишити в передачі чи не залишити, що стане, коли, як кажуть, звільнили територію разом з Кримом. Випалена земля, розрушена економіка, мало людських ресурсів, проблема з армією з великою, люди повертаються, а роботи за такі гроші вже немає. Да? Великі проблеми, і ти всім винна. А життя продовжується, життя в Європі, всюди продовжується, ти вже член Європи, але ти молодшим братом Москви, умовно колись, да, то стаєш молодшим братом Європи. А в випадку, коли ти стаєш впливовою країною від Сяну до Уральських гір, з тобою будуть рахуватися і в Європі, і в світі. І причому, що ця місія, це місія України історична, і того не може зробити жодна європейська країна, крім України. Ми маємо використати цей шанс і завершити існування того ворожого кубла, який століттями давав життя українцям. І, на мою думку, на сьогодні ті, хто говорять, що треба домовлятись, мирні переговори, це є програш України, і це є невдячність всім тим, хто вже загинув за свободу України, за її волю. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую за запрошення. Запрошуйте.